Брексит уже називають британською Санта-Барбарою. Парламент країни проголосував за його перенесення. Вимагає від прем'єрки Терези Мей домовитися з Брюсселем про тайм-аут, який може тривати від 3 місяців до 2 років. Частина депутатів взагалі пропонує не виходити з ЄС остаточно, а лише переглянути відносини з Брюсселем. Тим часом сама прем'єрка досі не втратила надії, що Брексит все-таки відбудеться вчасно, а саме 29 березня, і збирається вже втретє поставити на голосування досягнення з Євросоюзом домовленість. Британських депутатів закликають погодитися вже із Брюсселя. Якщо Велика Британія все ще хоче залишити ЄС, і якщо хоче вийти з Євросоюзу впорядковано, як пропонує Тереза Мей, тоді ця угода, яку вдалося укласти, є єдиним можливим способом це зробити. А от пересічні британці тим часом бідкаються, що геть заплутались у політичних дебатах. До того ж, більше половини з них бояться, що яким би не було рішення політиків, постраждають прості громадяни. За даними соцопитувань, 62% британців відчувають, що вже у квітні їм доведеться підлаштовуватися під нові реалії. Правду кажучи, я вважаю, що все це надто заплутано. Пересічній людині в цьому так просто не розібратись, і це засмучує. Кожен день усе змінюється, причому докорінно, і ніхто насправді не знає, чим усе скінчиться.